your army or police? Не було. Так, завтра буде відбуватися конференція азійських лідерів. Я вам дам візитівку. Нема сундан Асія лідершіп хейга і мендео. Про наші проекти я хотіла розповісти про філософію нашої фундації, чому ми її створили. І за якими принципами завтра будуть не тільки представники нашої організації, як і більшість гуманітарних організацій, ми націлені на проєктації стоїть людина. Зараз дуже часто використовують через цю гуманітарну допомогу Цімон Хвальдом, Кріпо, Кію Хвальдом, Хвальдом Рона, Нузінендео. Для того, щоб дійсно скерувати допомогу тих, хто хоче нам допомогти з України, закупили велику роботу для того, щоб допомогти людям з наших деокупованих територій. Узон, Україна, вони, Росія, Балтонгі,라든가, Оусу, Бойна,라든가, ірон банхян으로 지원을 위해서 수많은 이제 달관 지역에 살고 있는 수많은 우크라이나 국민들은 도움을 받을 수 있는 마이트 도스토프 до медичного обслуговування. 이중실입 병원 같은 경우는 대전쟁이 발발하기 전에 1년에 15만 명의 사람들이 велика кількість українців повертається додому. Із запорів мають вже повернутися до можливості доступу до цієї лікарні. Фінансування відбудови цієї лікарні. Це тільки один приклад однієї лікарні, а насправді, як я тільки що сказала, для того, щоб громада починала знову жити. Чесуанен хаккюва пенуані піріадаго мальцінгер хашу мальцінгер дерінненде.